Іскандери збили наші оборонці неба над Дніпропетровщиною, повідомляють в повітряних силах Збройних сил України. Ворог атакував місто близько 5-ї ранку балістикою. Унаслідок падіння уламків пошкоджена цивільна інфраструктура, понівечено 1,5 авто, вибиті шибки в багатоповерхівках, лікарні та у приватних будинках. Поранені 6 людей, зокрема одномісячне немовля. 17-річний юнак та одна жінка в лікарні у стані середньої тяжкості. Зараз до ефіру долучаємо Володимира Орлова, першого заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, доброго ранку. Вітаю. Дійсно, внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджена, як завжди, цивільна інфраструктура, як ви сказали, багатоповерхівки, лікарня, також приватні будинки, понад 15 автівок, або знищені, або пошкоджені. Також наразі працюють всі необхідні служби, долучилися благодійники, допомагають з будівельними матеріалами, щоб затулити вікна і накрити дахи, хоча б тимчасово. Скажіть, будь ласка, що відомо на цю мить про стан постраждалих? Якої допомоги вони потребують? Уже постраждалих 7, з них 2 дітей, як ви сказали, одномісячна немовля, яка лікується амбулаторно, 17-річний юнак, він в стані середньої важкості, наразі відомо, що він знаходиться в одній з лікарень міста, там є оперативне втручання. Також дві дорослі людини, 36 років жінка і 37 років чоловік, в стані середньої важкості знаходяться в лікарні міста Дніпро. Яка ситуація з енергетикою у вашому регіоні зараз? Яких заходів вживаєте, щоб не перевищувати встановлені ліміти? Ну, ситуація наразі тяжка, але теж контрольована. Завдячуючи Укренерго, ми наразі не маємо жодних графіків відключень. Тобто область працює в штатному режимі, але все одно постійно намагаємось сказати, щоб люди заощаджували енергію, особливо в часи пік. Пане Володимире, сьогодні в Україні день вшанування пам'яті дітей, загиблих унаслідок збройної агресії Росії. Чи є у вас статистика, скільки саме дітей у Дніпрі та області загинули від рук російських військовиків? І які заходи зі вшанування заплановані сьогодні у вас? Дійсно, найболючіша тема. 22 дитини загинули в області, 131 дитина постраждала. Ранок розпочали з пам'яті цих загиблих діточок разом з керівництвом області, керівництва правоохоронних структур, а також міста розвісили дзвіночки в пам'ять о загиблих дітях. Пане Володимире, дякую вам за ваш час. Це було коротко, але змістовно. І знаєте, я на початку оговорився, не побажав вам доброго ранку. Ранок був недобрий, але я щиро бажаю вам і нам усім доброго дня за можливості. Дякую вам. Дякую навзаєм. На все добре. Це був Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації у нас на зв'язку.